продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії в цій годині фінансовий експерт Олексій Кущ. Добрий вечір. Та політичний експерт Сергій Годний. Доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. Порошенко був на допиті в ДБР. Справа Шеремета. Ту засекретили, там розсекретили. Населення не підтримує продаж землі. Сьогодні екс-президент України Петро Порошенко був на допиті в Державному бюро розслідувань. Під стінами ДБР він виступив перед громадськістю та представниками ЗМІ. Постанова скасована. Суддя прийняла рішення зобов'язати слідчого розглянути закриття кримінальної справи в зв'язку з відсутністю події злочину. У мене немає жодних ілюзій. Вони знову будуть не виконувати рішення суду. Вони знову будуть виконувати вказівки банківські. Володимир Олександрович, займіться функціями президента. Прийшли до Державного бюро розслідувань. Розуміючи, що це фарс. Розуміючи, що це ознака політичних переслідувань. Розуміючи, що влада вміє єдина давати видовище. Іти по принципу хліба і видовищ. Вони рік тому обіцяли кінець епохи бідності. Зараз треба звітувати. Порошенка викликали по кримінальній справі щодо втручання в діяльність суддів. Юрист Андрій Портнов повідомляв, що екс-президент може отримати підозру і клопотання про запобіжний захід. В своєму телеграм-каналі пан Портнов написав, що, цитую, «Генеральний прокурор буде блокувати негативні дії щодо Порошенка». Кінець цитати. Напередодні Державне бюро розслідувань оголосило про можливість примусового приводу Порошенка на допит в якості свідка. Ну, давайте, пане Сергію, з вас почнемо, бо, з одного боку, добре, що нарешті прийшов на допит. Але не добре, що він так вольготно себе почуває. Ну, знаєте як, ми почуваємо себе так, як наші опоненти нам дозволяють. Тому мені здається, що в даному випадку суспільство повинно чудово розуміти, що великої політичної волі до посадки даного політика у нашого вищого керівництва держави немає. Це перша позиція і друга позиція, а немає можливості. Знаєте чому? Тому що відсутній професіоналізм серед тих людей, котрі в принципі повинні цими питаннями перейматися. Фахівців немає, не вистачає. Подивіться на ті кримінальні справи, які порушені. І знаєте, для Петра Олексійовича Порошенка не буде складно називати їх політичними, тому що, знаєте, вони такі своєрідні. Хоча там є за що Петра Олексійовича Порошенка поскупти. 14 проваджень. секундочку, у нас є телефон зіночок, у нас пріоритет перед дозвонюючими. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Пенсіонер Юрій з Красавця. Ну, я, во-первых, сказав би Руслану, що ми 10-го... моя сім'я буде держати кулаки за вас. От. А во-вторых, от і спрашивав, Порошенко править Україною далі. От і сьогодні смотрел Нацраду. Нацрада вся порошенковська. Это ж проти вас дело завели. Вони не хочуть даже слушать рішення, що вас на ним с вами наложили. Схватили руки. А може суд при... Перериваєте, але наскільки я зрозумів, було питання про те, що ймовірно замість Порошенка зараз Зеленський, але по суті Порошенко далі керує. І так коротенько я зрозумів, про що йдеться. Справа тим, що вчорашнє засідання Нацради зробило мене в лапках героєм, і через мій виступ, як в якості блогера на телеканалі, де я маю 20 хвилин пів 12-ї ночі раз в тиждень, виявляється, зробили мене, що я розпалюю міжнаціональну, там, релігійну, ще якусь там ворожнечу, і дали каналу 105 тисяч 625 гривень 58 копійок штрафу. Чомусь така декругла цифра. Ну, давайте таким чином, глядач запитався стосовно того, що функції Порошенка виконує зараз Зеленський, можливо, далі не буде ні, як то кажуть, ні петрушку садити ні весною. А хто тоді виконує обіцянки Зеленського, який заходив як президент миру?
Зеленского, как бы написано было на бигбордах, весна придет сажать будем, но он же не сказал. Я ваш вырок сказал. Ну, он же не сказал, может быть, он имел в виду, будем сажать в руководящее кресло. То есть это же как бы, он же не сказал, куда не, ну вы знаете, коли от пан Сергій зачепив, що сам Порошенко, вірніше, при Порошенкові створювалися ці так звані антикорупційні структури. Вони, по суті, брунькувалися, знаєте, як гідра, що дракону зрізаєш голову, ще дріб. Так виходить, що та гідра бореться сама з собою, ніж з корупцією. І тому для... Чи є шанс? На самом деле тут дело не в Порошенко, не в Зеленском. А вообще, как бы, доверие к власти начнется тогда, когда власть начнет наказывать как бы своих, да, то есть, условно говоря, бороться с предшественниками намного проще, чем бороться с коррупцией внутри самой власти. Вот, допустим, я считаю, что новая власть, она должна была начать именно с какого-то самоочищения, потому что, несмотря на заверения наших чиновников, коррупция, она же никуда не уходит, она существует практически на всех уровнях, и вот самоочищение власти должна начинать, то есть, как бы, искать вот эту плохую овцу, как бы, в своем стаде. Что касается как бы вообще всех этих процессов, на самом деле это такая, знаете, у нас уже многолетняя политическая омерта, потому что это такой спрут, который он пускает щупальцы в прошлое, в настоящее и в будущее. То есть, по большому счету, нынешняя власть Зеленского – это продолжение той же власти Порошенко. Почему? Потому что мы видим примерно те же самые подходы и в экономической, и в социальной политике. Многие министры, некоторые министры сохранили свои должности. То есть, вы считаете, что снятие трубы с керівника ДБР, структуры, яка чи не єдина тоді могла повоювати законними методами з корупцією Порошенко, часів Порошенка, то це була пас на зустріч Порошенку від Зеленського? Це взагалі как бы не пас і на встречу Порошенка, це просто йде внутрішні перестановки для того, щоб збалансувати механізми здержування і противовесу внутрі тих політичних кланів, які знаходяться при власті. Понимаете, дело в тому, що візьмемо пример Італії, як вона побідила вот эту клановість, мафію. Да? Італьянці як говорять, ми почали вірити в те, що наші прокурори борються з мафією, коли почали взривати наших прокурорів. То есть вот когда погиб Джованни Фальконе, прокурор известный в Италии, потом его последователь, его друг, его Барселина, которых взрывали, которые нанесли самый мощный удар мафии, вот тогда в обществе поверили, что действительно государство борется с мафией. Потому что в Украине на самом деле невозможно посадить ни одного человека, с которого состояние составляет больше 10 миллионов долларов. То есть это такой как бы аксиома украинской политики. Тут мы с вами можем погодиться. Але в нас є телефонний дзвіночок, і, можливо, задуть до цієї самої теми запитання. Доброго вечора, в прямому ефірі. Да, добрий вечір, пане Кацаба, гості студії, добрий вечір. Це Краматорськ. Будь ласка. Ну, от, ребята, я кратко постараюсь, да, от весь життєвий путь України, 30 років незалежності, я йду вместе з нею, как бы, да. Ну, от це вовсе фальш, пане Кацаба, ну, ми з вами як-то говорили, ребята, ну, хто ж розрізає цей круг порочний, цей круговий порука, лож, цинізм, вранье. Ну, уже выбрали Зеленского, люди думали, ну вот он, молодой, перспективный, сейчас новые лица все сделают. Боже мой, да вы понимаете, если нам уже предлагали собак продавать, если уже проституток заказывают в Верховной Раде, так кого же дальше уже выбирать, ребята? А может действительно, дорогие мои, пришло время разбегаться на все четыре стороны к чертовой матери? Разбегаться, нельзя же мучиться сколько лет, под гимн «Слався Отечества». Ну, нельзя так жить, пане. Дякую, ну, дякую. Не надо, пане Кацаба, махать. Дякую, дякую. Давайте таким чином. Розбігатися – це шлях в нікуди. Тому що зараз всі йдуть на об'єднання. Країни, уявіть собі, Німеччина, Франція, мільйони трупів, сотні років війн. Вони зараз в одному Євросоюзі, в одній Євроунії. Гаразд, пане Сергію, це, я розумію, це було не запитання, це був дзвінок звідчої, так званий, але... Погодьтеся, влада сама дає людям аргументи для такої зневіри і такого відчаю. Я дякую, перш за все, глядачеві за те, що він так відверто говорить про той біль душі, який він відчуває. І, знаєте, люди мають право так думати і так мислити. І він не один, цей наш глядач. Я стоп, пане Сергію, що... а хіба народ не заслуговує тих, кого він собі обирає? 100% народ заслуговує тих, кого він собі обирає. Це суспільство повинно це розуміти. Це по-перше. Тому що перекладати свою відповідальність на когось, це, знаєте, це
доказ інфантильності, доказ незрілості. Якщо ми будемо говорити про народ, так, то є такий термін політологічний, як нація, так, політична нація. Нам намагалися от 5 років надягнути на Україну цю етнічну націю, яка, в принципі, сколихнула суспільство. І, ну, вона не нашого розміру. Ми значно більші, аніж це ви якась етніка якогось окремого регіону. Це ви спробували на глобус натягнути сову. Так, так. Ось. Тому, що би я хотів пояснити нашому глядачеві, ну, свою точку зору висловити, моя позиція, що я бачу як політолог. Я бачу, що на виборах Зеленського ситуація зміни в Україні не закінчиться. І це не варто було цього навіть очікувати. Ми неодноразово про це говорили в різних ефірах, політологи про це говорили. Тому що це, знаєте, політологічна і така певна історична тенденція. По-перше, в Україні відбувається зміна політичних еліт, і ці політичні еліти відбувається зміна за віковою ознакою. Якщо раніше, після розвалу Радянського Союзу, так, злочинного, в нас почали рулити комуністи, їм на зміну в кінці 90-х прийшли так звані комсомольці, тобто, пам'ятаєте, та їхні діти, грубо кажучи, які злились з криміналітетом, і ось той криміналітет напіволігархічний, напівбандитський, він теж зайшов у Верховну Раду. Вони докерувалися до ручки, до того, що рейтинг Верховної Ради колишньої був 3% довіри. Уявіть собі, це взагалі неможливо. І при 3% рейтингу довіри злочинні вчинки зробила так звана еліта в обличчі колишнього президента, його, скажімо так, істеблішмент, його оточення. Це прийняття законів про євроінтеграцію, так звану, не порадившись з законом, з суспільством. Армавіра. Так, армія, мова, віра. Ось багатьох ось цих законів, які, в принципі, підірвали суспільство. І те, що відбулося на виборах Зеленського і обрання Зеленського, це ніщо інше, як елементарна електоральна революція. Але революція електоральна не завершилася. Ми зайшли в період турбулентності. І чим більше ось цих 2-3 роки буде виборів, тому що тим краще буде для України. Але на кожних виборах українське суспільство має робити виважені кроки і голосувати, як то кажуть, знаєте, за тих політиків, за тих персон, за ті персоналії, які несуть якусь ідею. Ось це є ідеологія. Знаєте, мій покійний батько, я завжди це згадую, ці аналогії, він казав, що чим частіше зливати в туалеті воду, тим частіше повітря. Ось він прокоментував, що один раз в Італії було 7 виборів за один рік. Абсолютно. Але, знову ж таки, повертаючись до, як то кажуть, є первинне, тобто корінне, а це все остальне похідне. Чи заслуговує виборець, часто продажний, часто легковірний, часто сам брехливий, заслуговує на грамотну, професійну, патріотичну, непродажну і некорумповану владу. Хоча б, бодай, представницьку. На самом деле... Я стоп, вибачаюся, у нас є телефон, значить, потім ви продовжите. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Дніпро. Я хотів би, знаєте, сказати, що він такий бравий парень виходить, Порошенко. Прям так він перед телекамерами. А він забув, які ціни при ньому були, які тарифи на все. А то пенсія $40, коли долар признав по 40, по 50 за долар. Він забув це. І що він тягнете в нас в Європу? Там що, ковбаса на деревах висить? Чи що? І хто провів референдум? Хотім ми в Європу чи не хотім? Хотім ми в НАТО чи не хотім? Требуєте референдум за землю? А чого ж не требуєте референдум за Європу? За НАТО? Дякуємо. Ну це був теж дзвінок вічі, але ви зараз продовжуєте відповідати, але тут воно ще додало ще одна грань. Бо тому що ми тут, поки цитата довго ми давали синхрон Порошенка, ми подумали, ймовірно, він, як то кажуть, трошки тяпнув для гумору. Холодно то сюди, щоб зняти стрес. Але якщо на повному серйозі, добавляючись то, коли Порошенко всенародно обраний, чесно обраний людьми, так? Ну, без Криму і без індустріальної частини Донецької та Луганської областей, так сталося тоді. Якщо він дає неграмотного, без спеціалізованої освіти свого кума на генерального прокурора, і Верховна Рада, обрана людьми, дружно за нього голосує, то чи, знову ж таки, повертаєш, чи не заслуговуємо? Ну, у нас знову є телефонний дзвіночок, але, можливо, до цієї теми. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Питання, не мовчіть. Я по поводу Порошенка із Ленського. Скажите, пожалуйста, Порошенко, Зеленский кричал на Порошенко, что я ваш вырок.
Корчал. Да, а будет так, что Зеленского кто-то будет вырок? Кожна влада стає опозицією, але краще про це розкаже експерт Олексій Кусь. Да, ну дело в том, что избитая фраза «каждый народ заслуживает то управление, которое как бы он получает», но дело в том, что... Хиба неправдиво? Я думаю, что нет. Знаете, как говорят французы, каждое сравнение хромает, поэтому я думаю, что она неправдива. Если мы посмотрим природу избирателей, она примерно одна и та же, что в Украине, что в Америке, там не какой-то особый социум в Америке живет с какими-то особыми интеллектуальными способностями, которые умеют выбирать. Там рядовой избиратель еще как бы, я думаю, что наши люди с точки зрения образования, как бы развития, они не хуже, а может и лучше, чем как бы рядовой американский избиратель. Здесь вопрос в системе тех фильтров, которые существуют в стране, то есть в настройках, да, то есть условно говоря, наш вот этот музыкальный, ну, политический инструмент, который у нас есть, он не настроен. И поэтому какой бы там пианист за него не садился, там, даже самый лучший... 30 рок настраивают. Да, но не хотят, вообще не настраивают, это именно что не настраивают, хотят играть на фальшивом инструменте, потому что на фальшивом инструменте можно скрывать то, что ты не умеешь играть. Поэтому, к сожалению, вот эта вот та политическая мерта, которая существует, почему она такая непобедимая? Потому что она пронизывает все уровни, вот если взять временной вектор движения власти, она пронизывает все уровни прошлого, как я сказал, настоящее и будущее. Если взять сейчас власть Зеленского, там есть вкрапление власти Порошенко. И почему нельзя никого наказать за те или иные действия? Потому что как только из этой системы выпадет один элемент, весь этот пазл разрушится. Дякуємо. У нас снова телефонный звонок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви? Ви в прямому ефірі? Да, я з Києва. Будь ласка, питання ваше. Да. Хочу задати вопрос, можна? Будь ласка, так. Да, я хочу сказати. От, алло, ви мене слышите? Слухаємо, чуємо, чуємо. Да. Алло, ви мене слышите, да? Да, я хочу сказать, вот ругают все время Порошенко. А Порошенко сделал больше, чем предыдущие эти самые. Люди не понимают, что нам Порошенко был за государство. А вот за что Зеленский, мы не понимаем, за что Зеленский. Порошенко удержал страну, а они его все время клепают и клепают того Порошенко. Пусть лучше скажут, что нужно делать, какие принимаются меры. Какие строятся заводы, где брать деньги на это все. Тот говорит за колбасу, да при чем здесь колбаса? Народ выживет, народ на любом языке будет разговаривать. Мы хотим, чтобы была страна, а не придаток России. Сколько можно одним, другим нас передавать? Пусть он скажет свою позицию, пусть он скажет, что делать народу. Що робити? Куди йти? Дякую, дякую. Ну, ви знаєте, це би мало дійсно сказати Зеленський, але я переадресую ваше запитання, бо тому що, як казав класик, я чи зараз це нагадав, що Маяковський казав, гвозді можна робити з таких людей. Я переадресую пану Сергію. Будь ласка, це в розвиток тої теми, що народ заслуговує тих, кого собі обирає. Ну, ось бачите, людина має право так думати. Можливо, це дійсно от, крик душі, біль. І от вона вважає, що дійсно Петро Олексійович – це батько нації, людина, котра хотіла, але їй не дали. Ви як професійний політолог можете дезавоювати її ті такі замутнення, ну, скажімо так, чи зачарованість, розчарувати її? Я можу просто порадити, я думаю, що така сердечна людина, я просто можу порадити, там, післязавтра неділя, можна піти за Петра Олексійовича, за його здоров'я поставити свічечку в церкву. Хай тільки вибере, в який патріархат вона точно піде, бо говорять, якщо в Київську православну церкву, да, православ, так, то це не спрацює, бо треба в окрему церкву ходити, яку Петро Олексійович собі придумав. Втім, якщо серйозно говорити про це питання, то люди дійсно мають право про це думати. Втім, жіночка повинна теж розуміти, що вона не живе на окремому острові. Вона живе в соціумі, де 73% людей показали червону карточку, червону картку Петру Олексійовичу. І вона в меншості. І якщо ми живемо за демократичними принципами, потрібно зрозуміти і змиритися з тим, і що Петро Олексійович вже не президент України. Є до нього багато запитань в тих людей, які обрали іншого
іншого президента. Але є багато запитань тих людей, які обрали іншого президента, і до тієї політичної сили, яку приніс президент. І якщо ми будемо говорити з вами вже більш предметно, до чого я веду, якщо будемо говорити з вами більш предметно, то я назву вам тільки три прізвища за цей тиждень. Це Куніцький, Каптєлов, Крейденко. От знайдіть в Ютубі і подивіться, що з цими панами за трьома депутатами від «Слуг народу» так співпало, що вони всі на букву «К», легко запам'ятати. Що з ними робили люди на місцях, коли вони попробували приїхати в регіони і покачати свої права? Це Харків, це Мелітополь. І це, до речі, доволі харизматичні ще депутати. Ось, і це, знаєте, це результати, це вже результати діяльності, так, харизматичні депутати, це вже результати діяльності, і це результати народовладдя, і зняття недоторканності, і багатьох ось цих моментів, які нам подавалися в суспільство, як ніби, знаєте, якась таке велике досягнення. Я думаю, що це вірна тенденція, тому що народ повинен контролювати владу. І Зеленського, який обіцяв і говорив нам про те, що кожен з нас президент, і все інше. Тому що жоден депутат, якщо його не запитати і не взяти тісненько так за край піджачка і не запитати, що ти зробив для мене особисто, ти ж слуга, жоден депутат не буде, як то кажуть, піднімати свою дубку з крісла тепленького і не буде виходити в округ. Але це потрібно робити. І це потрібно робити по відношенню до президента. Дякую. Я думаю, тема вічна. У нас є знов телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, а чи не пора нам демократію бавитися? Нас народ і так зубожів. Я так зрозумів, що бавитись демократією, це має на увазі, що прихильник тоталітаризму. Ні, це просто люди, знаєте, те, що у нас прийнято називати демократією, люди вважають, що це дійсно така от демократія. Пане Олексій, на вашу думку, бо тому що ви знаєте, що в часі такої кризи, а це не тільки економічна чи політична криза, це моральна криза, бо тому що чиновники і депутати поводять себе аморально по відношенню до народу, до своїх виборців. Чи, можливо, вони самі хочуть, щоб їх от взяли, перепрошую, зробили їм люстрацію через кастрацію? Дело в том, что, знаете, как демократия, это как Ататюрк когда-то в Турции говорил, что демократия – это ужасная форма правления, но люди не придумали ничего лучше. Поэтому в данном случае здесь упование на то, что в тех условиях, в которых мы сейчас находимся, то есть с отсутствием мощных государственных институтов, эффективных институтов, что придет человек, который закольцует на себе всю систему принятия решений и сможет заменить всю вертикаль управления собой, да, ну, это такие, ну, абсолютно наивные ожидания. Дело в том, что сильное государство – это не всегда авторитарное государство, и наоборот. Авторитарные государства бывают на самом деле слабые, они как это ковос на глиняных ногах, который при небольшом внешнем или внутреннем толчке может просто рассыпаться. Поэтому, например, мы вспоминали Италию, борьба с мафией, но Италия это была демократическая страна, но она сумела построить жесткую вертикаль борьбы с мафией. То же самое, допустим, как с помощью принятия в том числе специальных законов. Вот Украина, она нуждается вот в этом своем законе против кумовства. Да? То есть как американцы, например, победили тоже свою мафию, свою организованную преступность, они принимали законы о преступлениях, совершенных как бы в группами лиц. Вот там нужно принять о преступной групповой политической коррупции. Вот такой специальный закон, как бы я как-то в одной из своих статей назвал закон о кумовстве, который бы дал бы инструменты для того, чтобы наконец-то рассекать этого спрута на как бы составные Дякую части. Ему. Давайте идем далее. Одразу дві взаємовиключні звістки по справі Шеремета. У відповіді Нацполіції на запит українських новин щодо ходу розслідування, призначення експертиз, висновки та їх долучення до кримінальної справи йдеться, що, цитую, проводяться необхідні слідчо-розшукові дії. Все. Фактично, Національна поліція України засекретила дані розслідування. Втім, Українська правда з посиланням на поліцію повідомляє, що процес розслідування стає прозорим. Розсекречуються матеріали понад 500 негласних розшукових дій, проводяться 32 судові експертизи. Нагадаємо, відомий журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року від вибухівки, яка спрацювала у нього під автомобілем. Правоохоронці затримали трьох підозрюваних у вбивстві, ними виявилися ветерани війни на Донбасі. Втім, докази по основній версії слідства недостатньо переконливі. Пане Сергію, запитання до того, до вас якраз в тому куті, коли ми всі дивилися, були прикута увага всього народу цієї прес-конференції, де Аваков, Рябошапка, навіть президента Зеленського тут затягнули. На вашу думку, ви теж вважаєте, що пан Аваков міг собі ризикнути своїм авторитетом
що не мав достатньо зафіксовано, як вони, юристи, вважають за потрібне, суб'єкт злочину, об'єкт злочину, знаряддя злочину. Чи це все ж таки загравання чисто з новим президентом, щоб доказати свою потрібність? Я маю на увазі Аваку по відношенню до Зеленського. От тільки давайте не будемо говорити про те, що Зеленського хтось підставив. Він же говорив, що він не лох. Так? Так. І він має юридичну освіту. Як людина, яка є юристом, фаховим юристом, він повинен був розуміти, що в нашій державі є таке поняття, як презумпція невинуватості. Так? Так. Але він пішов на прес-конференцію. Чому? Тому що, можливо, спрацювала ось ця, знаєте, така жага до рейтингів. Жага попіаритися. Звичайно. І ось ця така штука неприємна, ось ця жага, вона завжди, знаєте, вона робить президента залежним. Залежним від такої, знаєте, ось сьогодні має бути якесь шоу, сьогодні це показати. Я, як юрист за освітою, теж маю юридичну освіту, я розумів, що це серйозна проблема в перспективі для президента. Втім, президентові нещодавно задавали питання, що якщо в разі... Я задав питання про Авакова. Невже Аваков міг ризикнути своїм рейтингом? Арсен Аваков – це окрема персона, це людина, котра, знаєте, настільки комфортно себе відчуває в українському політикумі і в кабінеті міністрів, що йому доручають, і він, як то кажуть, вирішує такі величезні стратегічні питання. Навіть візьмемо ті самі Санжари, візьмемо ось цей літак. Те, що не міг вирішити... А може, це було просто створити проблеми, а потім їх успішно вирішити? Я вже на одному ефірі сказав, що якщо буде зміна кабінету міністрів, то я пророкую, що одного міністра точно не змінять. Це 100%. Тому що, знаєте, і справа Шеремета до цього не має жодного відношення. Так, і справа Шеремета до цього не має жодного відношення. Тому що це такий фаховий управлінець, який чітко зрозумів суть ось цієї влади, що потрібно робити, причому це відчуває, напевно, все суспільство. Тому я не буду коментувати Арсена Борисовича, тому що я не маю достатньої інформації, подивимося, чим закінчиться ця справа. Але як для фахівця, як для юриста, не може в демократичній, цивілізованій державі, на рівні міністра, на рівні президента, навіть на рівні президента, не може бути таких прес-конференцій, якщо немає 100% впевненості в тому, що дійсно буде фахове розслідування, тобто є зізнання, є якісь доказові матеріали. Якщо це відбувається, то це має ознаки дійсно піару і дійсно ознаки спланованої ось такої кампанії. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Не дочекався глядач. Гаразд, пан Олексію, я хотів би, щоб ви продовжили власне під тим кутом, що 500 негласних слідчих дій зараз буде оприлюднено. І, ймовірно, виясниться, що сліди СБУ, що вони кришували, ймовірно, і не випадково пропали дані відеозйомки з 4 ключових камер спостереження, відеоспостереження. Мені здається, що от ви тут компетентно відповісте, от продовжуючи думку пана Сергія, чи міг Аваков бажання мати підставити президента, при тому самому вируливши з цієї ситуації? Якщо, не дай Бог, справа буде програна в суді, і підозрюваних, а вже тепер і обвинувачених, випустять на свободу. Я не думаю, что здесь кто-то рассчитывал на какой-то развал дела в суде. Но дело в том, что мы говорим об этих доказательствах. На самом деле, один из ключевых элементов любого следствия – это мотив и цель. То есть, вот смотрите, сегодня может прийти любой человек, допустим, с психическими расстройствами, он может прийти в суд и заявить о том, что это он убийца. Да? Но... До речи, с 1 квітня закрываются по всей Украине психоневрологический диспансер. Это же не значит, что его вот сейчас вот схватят сразу и осудят за это убийство и посадят в тюрьму. Потому что он должен, кроме того, что он должен признаться, еще должны быть доказательства, и самое главное, у него должен быть мотив и цель. Вот во всех этих событиях, которые были последние несколько лет, резонансные убийства, нам так ключевая задача вот нынешней власти, на мой взгляд, это не просто пиариться на этих делах, но показать мотив и цель тех людей, которые за всем этим стояли. Потому что на всех этих событиях, к сожалению, создавалась очень мощная политическая идеология. То есть, как бы, политика власти, она как раз и базировалась на том, чтобы
бы под каждое из этих событий подводить русский след, след Путина и так далее. То есть нынешняя власть, она должна все-таки раскрыть эту информацию, показать, какие же реальные цели и какие же реальные мотивы были у тех людей, которые за всем этим стояли. Дякуємо вам, и мы идем до наступной темы. Українці не підтримують земельну реформу. Інформаційна агенція РБК «Україна» оприлюднила дані опитування КМІСу, згідно з якими у разі, якби референдум про продаж ділянок сільськогосподарського призначення відбувався на найближчому тижні, за ринок землі проголосували б лише 15% українців. 62% респондентів проголосували б проти, і ще 18% взагалі б не брали участь у голосуванні. Соціологи стверджують, що з листопада 2019 року по лютий 2020 року кількість прихильників продажу землі тільки знижувалася. Ну, тема, ви бачите, показували нещодавно ми, людина за те, що йому неправильно земельні паї, себе вирішив підпалити. Це демонстративне самоубивство, це де треба людину довести до віччя. Пане Сергію, ви вірите дослідженням КМІСу? Я, таке пряме запитання мені. Я взагалі рік тому, здається, да, на круглому столі, знаєте, висловив свою позицію з приводу соціологічних досліджень, яка була, ну, не дещо не сильно сприйнята соціологами. Знаєте, що я сказав? Я сказав, що потрібно розглянути можливість кримінальної відповідальності за фальсифікацію соціологічних опитувань і вкидів, тому що це, знаєте, як під час виборів, це мені попахує таким своєрідною спробою ошукати виборця. Я в даному випадку я можу не вірити, знаєте, тому що мені здається, що цифра людей, котрі проти ринку землі, набагато вища. Я думаю, вона десь до 80%. Але загалом референдум, ідея референдуму, це ж ідея перспективна, опитати людей. Послухайте, це не те, що перспективна, це єдина можлива ідея, знаєте, тому що, звичайно, тому що ми говоримо про народовладдя. Давайте, якщо ми взагалі про цей інститут референдуму скажемо, то президент, який говорив, що кожен з нас буде президентом, президент Зеленський, який говорив, що народовладдя – це основна його ціль і мета, до цього часу не вирішив питання про референдум місцевий. Разом з тим, ми вже по всій державі бачимо запущений механізм так званих ліквідацій шкіл, ліквідації лікарень, всього іншого. І закону про референдум немає. І закону про референдум немає. Саме народний президент. Ось про що ми маємо говорити. Дякуємо. Ймовірно, можливо, до цієї теми, а може і ні. Ви в прямому ефірі, будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Так, ми вас чуємо, запитання. Дніпропетровщина. Маю пай земельний. Відійдіть, будь ласка, від телевізора, щоб не було луни ехо. Я хотів би сказати, що треба. От я хочу, щоб Руслан, біля вас моя дочка, не юриста, яка вивчиться, я продам земельний пай, і буде сидіти біля вас в студії. Ну, треба її вивчити. А що треба вивчити, треба продати земельний пай. Треба, щоб була можливість. І ще хочу сказати, пенсіонери тільки дзвонять за Порошенка, які сидять на субсидіях, отримують пенсії і торгують водичкою в кіосках. А молодь вся проти нього. Дякую. Ну, це дзвінок вічі, але питання було конкретне, бо тому що людина, ми приблизно здогадуємося, як би вона на референдум відповіла. Якщо можна, пане Олексію. Да, ну от якраз от этот случай з цим чоловіком, він показав, наскільки дуже чутливий земельний вопрос в Україні. І це ще тільки начало, тому що ми ж повинні розуміти, що у нас роками не формувався земельний кадастр, у нас огромне кількість пайов, вони так... Ви прихильник, щоб земля була сільськогосподарського товару, була товаром? Я категорично проти той моделі, яка зараз предлагається власті, тому що я думаю, що реально, якщо провести реальні дослідження настроєння людей, думаю, що намного вище, дійсно, був би процент людей, які Але, дивіться, ви маєте свою квартиру, ви маєте можливість її продати, а селянин, він не може пай продати. Ну, смотрите, нельзя сравнивать квартиру, можна з землею, там можна сказати, що у чоловіка є, наприклад, своя почка, да, там, одна, вторая, теж йому принадлежить. Давайте відкриємо ринок чоловічих органів, легалізуємо. Ну, а чому чоловік не може продати? Чому? Він може собі наймати квартирантів, отримувати з квартири доходи. Цей здає землю свою і за паї, там, як він домовиться з фермером, чи з агрохолдингом теж отримує... Ну, почку теж може чоловік продати, ну, теоретично, да? Ну, почка – це вже радикально. Я маю на увазі, щоб не виснажувально. Тож є квартира і є квартиронаймач.
И він щомісяця платить. Ні, це просто этот пример привожу для того, щоб показати, наскільки це разовий вообще ефект від продажі. Да? Тобто так же, як у человека, там, допустим, дві почки, і він може продати там одну стати себе. А земля – це теж, коли її сравнюють «Слуги народу» зі смартфоном, коли показують студії смартфон, і говорять, смотрите, от ви можете свій смартфон продати, а чому не можна продати землю? Так от ми можемо по статистиці посмотреть, скільки смартфонів було випущено за останній рік, а ми не можемо посмотреть, скільки нової землі було випущено за останній рік. Я не кажу, що всі ви продали землю. Але коли немає такої навіть технічної можливості, я ж... Земля – це пространство, життєвне пространство нації. Це у нас в Конституції записано, що... Я зрозумів, дуже красиво зараз піде, ми це все знали, але у нас є, перепрошую, телефонний дзвіночок. Ймовірно, до цієї теми. Доброго вечора, прямому ефірі. Алло? Будь ласка, ваше запитання. Це я говорю? Так, абсолютно, чуємо, не мовчіть. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Я з Харківщини, сільський житель, маю пай і приймала участь навіть у розпаюванні. Хочу сказати, те, що говориться, ото що я так близько біля телевізора чешу. Щас, уберу звук. Ви мене чуєте? Чую, будь ласка, задавайте запитання ваше. Так, я хочу сказати, що люди в селі, де я живу, всі хочуть продати паї. Тільки по справедливим законам, які повинні бути прийняті. От бачите, це по суті третя точка зору, яка тут є за цим столом, пане Сергій. Це зрозуміла точка зору, і перша зрозуміла, і друга зрозуміла. Знаєте чому? Тому що чоловікові потрібно знати правду, що землю приблизно будуть оцінювати, вже є приблизна оцінка, 20-30 тисяч гривень за гектар. Тобто якщо в середньому пай у нас складає 2 гектари, 3 гектари по Україні, припустимо, то це 60 тисяч гривень максимально, якщо це десь центральна Україна, гарні чорноземи. За 60 тисяч гривень свою дитину він не вивчить. Це однозначно. Але якби це було по справедливості, так, то, можливо, потрібно було б цьому чоловікові дати можливість продати свій пай. Втім, це міг би бути державний земельний банк. Наприклад, в Німеччині гектар землі набагато гіршої якості продавав. Той самий пенсійний фонд, тому що земля не втрачає. В Німеччині гектар землі набагато гіршої якості коштує 20 тисяч, перепрошую, євро. Я думаю, що українська могла бути більша. Якщо ми говоримо про те, що люди мають право ніби продати, то для збереження держави це було б природньо, що держава мала би це викупити. Дякую. Ваша інша точка зору. Действительно, нет, не совсем другая, как бы я хотел просто продолжить, потому что дело в том, что у нас неправильно, как бы, нас специально власть загоняет в такую дискуссию, открывать или не открывать рынок земли. Классичный софизм. Да, надо обсуждать, какой этот рынок земли должен быть для того, чтобы защитить права людей, для того, чтобы они могли эффективно продавать свою землю, для того, чтобы интересы государства и нации были защищены. Есть 4000 правок, хай правлять. Дело в том, что я вот, например, тоже как бы несколько статей написал на эту тему, о том, что у нас в Украине, например, был уникальный случай, земельную реформу единиц пенсионной. Но если мы хотим создать накопительную пенсионную систему, она же должна куда-то же нужно вкладывать средства. Мое будет гарантия. Какой-то актив должен же быть у этой пенсионной системы. Должна быть гарантия, чтобы эти активы не украли, чтобы они не обесценивались от девальвации, инфляции. И таким активом в Украине могла бы быть только земля. Так дайте возможность украинским пенсионным фондам вкладывать в земельные активы для того, чтобы зарабатывать на пенсию украинским пенсионерам. А у нас хотят эту землю продать в пользу американских пенсионных фондов, чтобы зарабатывать пенсию американским. І до цього ж пенсійного фонду можна додати наші ресурси, зокрема газ, який теж є спільною власністю, і зробити щось на зразок того, що в Норвегії так званий фонд загального добробуту, і будь ласка, надавайте в оренду, кому ви там хочете, з якого ще одну пенсію доплачувати нашим пенсіонерам, якщо ми говоримо про державу. Молодь, хай вирішує для себе питання. Вона вирішує ногами, вона тікає з країни. Тому що вона не відчуває справедливості. Але знаєте, дивіться, до чого це прийде. Всі держави, так звані молоді демократи, проходили цей шлях. Від'їхавши з України, попрацювавши 3-5 років за кордоном, здобувши якийсь бюджет, якісь фінанси, якийсь стабілізаційний свій власний фонд, люди, як правило, молоді, повертаються на свої території для того, аби тут спробувати облаштувати вже, маючи якийсь стартовий капітал, щось. Дякую. У нас є на кінець оптимістична тема. Вона буде без обговорення, щоб подарувати вам, як то кажуть, мить якоїсь надії чи оптимізму. Тому що з таким важким серцем теж іти
зараз продовжити вечір теж не варто. Маленька країна, Люксембург, одна з найменших, першою в світі вирішили зробити весь громадський транспорт безкоштовним. Більше не потрібні квитків, потяг, автобусів, трамваїв, людей пропускати лише за посвідченням особи. Так місцева влада хоче зробити громадський транспорт популярним серед жителів Люксембургу. В цій країні, нагадаю, проживає трохи більше 600 тисяч людей. От така мить, скажімо так, оптимізму. От дивіться, як в них в Люксембурзі добре, що за посвідченням. Я думаю, що ми піднімемо пенсіонерам цей настрій. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були фінансовий експерт Олексій Кущ та політичний експерт Сергій Годний. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері і на Ютубі. Шукайте телеканал КРТ на Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.